обласної державної адміністрації, звідки повернувся 20 хвилин назад. Що не в уроки вас сюди каву пити? Що? Що вам голова розказував? Голова розказував те, що є в дійсності конфліктна ситуація. Дав доручення відповідне вирішити конфліктну ситуацію з учасниками АТО, що стосовно отримання земельних ділянок і стосовно того, що деякими суб'єктами господарювання, які виготовляли проектну документацію, які на сьогоднішній день не мають права це робити, щоб інтереси учасників АТО не були порушені, тобто перешити ці документації і щоб найближчим часом були затверджені. Раніше не можна було самому додуматися це зробити? Ми робили, ви ж в мене були. Ми послали туди в той інститут, він не сам неділю, робить 3 неділі. Інститут... Перше питання. Друге, він не самий дешевий. Інше питання, замість дослухайте, я вже говорю. Так, інше питання, замість того, щоб ми до вас приходили, можна було зразу зібрати, не відмови давати, а запросити тих учасників АТО в ДІВ, яким ми подавали по факту відмови, ви ж дали їм відмови спочатку, і сказати, що є така ситуація, давайте ми вам допоможемо. Зібрати колегію землевпорядних організацій, сказати, хлопці, ви прекрасно знаєте, що вона в нас в області існує, давайте дешево от ми зробимо, як мінімум, сім'ях загиблих, поробимо ту документацію, замість того, щоб давати відписки, робити їхній час і доводити цю ситуацію до конфліктної. Це перша ситуація. Друга ситуація. Як так люди, які пишуть заяву, не можуть отримати землю, а люди по дорученнях швидко отримують землю? Звідки подавали зараз куча доручень? Ви про них не знаєте? І доручення подавали їм учасники бойових дій з Львівської, з Житомирської, з Рівненської області. Тобто ж волиняни не можуть отримати землю. Що це означає, це доручення? Зачитайте. Дивіться пункт 2 цікавого доручення.